Та робота, яку ми робимо для архівування, для майбутньої історії, є дуже важлива. Такий маленький історична ремарка. Король Густав Адольф, шведський, один з кращих воїнів 30-літньої війни, засновник маневрової тактики, він прирівняв архівіста до офіцера артилерії і піхоти, тобто почав йому виплачувати гроші. Згідно із розпорядженням голови Тернопільської обласної державної адміністрації, від 27 липня цього року штат працівників Держархіву області скоротять до 20 працівників. Це унеможливить їх повноцінну роботу, переконують архівісти, а цінні фахівці та науковці стануть безробітними. Тож підготували звернення історико-краєзнавчої ради до голови Тернопільської ОДА із проханням зберегти кількість працівників і не допустити занепаду архівної галузі області. Просто підходити серйозно до цієї справи. Це повинні бути дослідження, тому що архівом користуються всі.